Ніхто не знає їхніх імен і життєвих історій. 135 експонатів переважно родом з Китаю, не пластикові копії, а справжні людські тіла, які їхні власники ще за життя заповіли на благо науки. Тепер складність будови людського організму з голови до п'ят, або точніше від шкіри до кісток, можна роздивитися у тривимірному зображенні. Мені дуже подобається ліва нога цього препарата. Вона, бачите, вона стоїть в тому положенні, в якому стоїть жіноча нога на підборах. Тобто перенавантаження переднього відділу стопи, і палець, оцей перший палець, іде трошечки до середини. А якщо він іде до середини, то цій кісточці нікуди діватись, крім того, що випирати і псувати наше життя. А цей експонат демонструє динаміку руху тіла. Для того, щоб зробити крок, потрібно задіяти 200 м'язів ніг та змусити працювати великий м'яз сідниць. А от що допоможе бути струнким, це постійний контроль найдовшого м'яза спини. В рух тіла людини приводить не м'яз, а головний мозок. Якщо людина довгий час свідомо утримує правильну поставу, то через півроку, через рік, відповідно, правильна постава вже буде триматись несвідомо. Окрім детальної будови скелета і м'язів, відвідувачам демонструють конструкцію дихальної, репродуктивної, нервової, травної, кровоносної, сечової систем людського організму. Усе, аби люди нарешті зрозуміли, який вигляд мають здорові органи, а які уражені хворобами. Мушу зізнатися, я завжди знав про те, що куріння шкідливе і навіть призводить до раку легенів, але ніколи не вважав це важливою інформацією, доти, доки не побачив справжні здорові легені і хворі, після того, як кинув курити. Лікарі називають людей, які колись рухались і дихали анатомічними препаратами і відзначають високий клас пластинації. М'язи і сухожилля закачені силіконом настільки майстерно, що навіть викликають у ескулапів естетичне задоволення. В Україні подібні маніпуляції із тілом поза законом. Тому виставка, яку заборонили в низці країн, є чудовою нагодою дослідити тіло людини в деталях. А сам Арні Геллер мріє, аби його колись так само забальзамували. На думку незвичного колекціонера, це найкращий спосіб продовжити життя. Світлана Сич, Дмитро Паєць, Соціальний пульс.